Розпочну із Криму, адже попередньої доби тут приліт був зафіксований в районі Гвардійського. Це 16,5 кілометрів від на північ, на північний захід від Сімферополя. І чим таке значне важливе Гвардійське, те, що тут є велика авіабаза окупантів, аеродром Гвардійське, позивний Коршун. Ми це бачимо на карті Deep State. І що найцікавіше, зараз я вам покажу відео, як окупант, один із окупантів, навіть зумів зняти це на свій мобільний телефон, перельоти туди ракет, вочевидь, Storm Shadow. І це, напевно, один із таких нечастих і дуже рідких випадків, коли Storm Shadow прилітає, а окупант після цього виживає. Ну і може щиро дивуватися одразу навіть не одному, а кільком прильотам. Дивимося уважно за цим відео. Це ви бачите, власне, один стовп диму після того, як це вчора. Я його увидел. Зараз не буде меж. Тут просто ми прибрали кількість тих матів. Я її увидел. Вона тут прям пролетіла. Це реально один із тих, як я кажу, рідких випадків, що окупанту вдалося вижити після прильоту Storm Shadow. Отже, це все в районі Гвардійського. Стекла побились! Стекла розбило! Ну, те, що скло розбило, це найгірше, найменша біда для них. Отже, постраждала там, вочевидь, техніка, тому що, але не добили. Зранку вчора не добили наші бійці, і вже увечері були повідомлені про те, що ще один удар, я так розумію, відбувся по авіабазі 37-го авіаційного полку військово-космічних сил Російської Федерації, якраз які тут базуються у Гвардійському, і було вражено два ангари. Після прильоту здійнялися дві пожежі. Це повідомлення напередодні увечері з'явилося, тобто можемо розуміти, що по Гвардійському добряче так вогневою роботою пройшлися попередньої доби наші бійці. У цей час поруч із Кримом триває підготовка поля бою. Справді, поля бою, я вважаю, що тут є всі підстави говорити, що цілком можлива операція справа на лівий берег, і така підготовка до висадки або до форсування Дніпра триває. Зокрема, артилеристи 11-ї бригади Нацгвардії обстріляли російські позиції з гармати «Рапіра» в районі Голої пристані, а саме біля населеного пункту Кардашинка. Ось тут, ну точніше, до речі, не факт, що з правого берега, можливо, тут позиції наших військ були вже навіть і на островах, але «Рапіра» обстріляла вогневу точку росіян ось тут, між Голою пристанню та Кардашинкою. Це бійці, як я сказав, Національної гвардії України, 11-та бригада. Крім цього, наші поліцейські спільно зі 126-ю бригадою тероборони в районі міста Олешки, так, це у нас навпроти Антонівського мосту, учора теж опублікували відео, як вони знищили велику мінометну вогневу позицію російських військ із FPV-дрона. Тобто там була і розвідка, і влучання FPV-дроном. Тобто тут така значна робота, я вам скажу, відбувається на всій ось цій ділянці лівобережжя, починаючи із Рибальчого, куди, до речі, окупанти так потихеньку повтікали із району Кінбурнської коси, тому що їм тут взагалі не зрозуміло, і Кінбурнського півострова, тому що вони тут взагалі не зрозуміло, що робити. Частина окупантів ось тут в Покровці, частина в Рибальчому зараз сконцентрована подалі від фронту. Ну, їм так здається, далі в Голій пристані неспокійно, власне, в дельті Дніпра теж наші спецназівці працюють, наші сили спецоперації. Ну і геть до Олешок, ось вся ця ділянка території в 90 кілометрів прибережної зони Дніпровського лиману і річки Дніпро неспокійна для окупантів, тому що вони відчувають, мені здається, запах наближення неприємних ситуацій, неприємного їхнього становища після подальшого руху наших військ, а він такий рух має відбутися тоді, коли стануться прориви на Запорізькому фронті. І все, зрештою, до того йде, що і на Запоріжжі будуть хороші новини найближчим часом, але сьогодні я ще по Запорізькому напрямку розповім, ну, і не найбільш приємні новини, проте про них потрібно говорити. І, зрештою, я, друзі, закликаю нас до чесного діалогу, тому що мені здається, що найкращий рецепт до успіху, щоб перемогти окупантів в цій війні, це якщо навіть нас
помилки трапляються, то ці помилки потрібно про них чесно говорити, їх потрібно виправляти і, ну, не приховувати. Тому що ми б'ємося фактично за демократію, за вільний світ, і те, що інколи хочуть далеко десь заховати, це, м'яко кажучи, не ті ідеали, за які ми боремося. От якось так, дуже завуальовано я кажу. До речі, до діалогу із мною я запрошую вас, друзі, на своєму телеграм-каналі. Власне, ви можете побачити або посилання на нього в описі до цього відео, або ось, як бачите на екрані, пихню нижнє підкреслення «News», можете прописувати в стрічці пошуку і долучатися. Буду радий з вами там поспілкуватися і відверто, і можемо попереписуватися, так би мовити, в особистих, тому заходьте, долучайтеся, буду радий вас там бачити, і, як завжди, на оглядах карти бойових дій, на вечірніх стрімах на Фабриці новин, звісно, також. Отже, по запорізькому напрямку. Ну, так, я заінтригував, дав таку порцію зради, але ну, слухайте, потрібно розуміти, що у нас теж є втрати, потрібно розуміти, що у нас не найкращі рішення ухвалюються, і це буде, коли будемо оглядати токмацький напрямок, я про це скажу. Наразі Васильівка, українські війська тут фактично тиснуть на дорогу 0912, котра веде із Васильівки, точніше, з Кам'янського до Васильівки, при цьому Російська Федерація тут застосовує авіацію, обстріляла, до речі, минулої доби сам населений пункт Кам'янське. Фактично, лінія фронту тут незмінна, вона оцінюється як така собі стабільна, але звідки саме відбувається тиск на цю дорогу? Ну, зрозуміло, що з території східніше Кам'янського, тут в районі між Лобковим та Кам'янським зайшли наші бійці, і навіть є такі дані, що спробували просунутися геть не до Лугового. Однак точного, ясного розуміння ситуації тут наразі немає. Немає, тому що є розуміння, приблизна прикидка того, що наші бійці відмовилися наразі від таких лобових штурмів по лінії П'ятихатки Жереб'янки, і натомість провели атаку східніше Кам'янського між Лобковим та Кам'янським, і вона була успішною. А ось як далі розвиваються тут події, ну, тут точного розуміння немає. Побачимо, але щільність мінування тут території насправді не менша, ніж на Токмацькому напрямку. Власне, що маємо по Токмаку? По Роботине, Новопокровка, Вербове. Отже, тут триває закріплення на тих попередньо зайнятих позиціях, які нам вдалося зайняти у ході українського наступу. З останнього українська артилерія знищила великий, насправді, склад боєприпасів російських військ у Новопрокопівці. Це ось на південь від Роботиного. І це, до речі, траса теж, яка до Новопрокопівки звозять окупанти свій боєзапас для того, щоб постачати Роботине. Відповідно, знищення такого минулої доби великого складу в Новопрокопівці має позбавити окупантів у Роботиному, тобто північніше, ну, ресурсів для утримання Роботиного. Насправді, у Роботиному окупанти залишаються, відчайдушно його тримають, відчайдушно його обороняють. Тому ось така новина, ну, вона може в майбутньому розвантажити наших бійців, які справді зі сходу Роботиного намагаються обійти цей населений пункт, або навіть не стільки сам Роботино, скільки впитися вже в Новопрокопівку, даруйте, для того, щоб, ну, змусити окупантів або передчасно відступати, ну, або потрапити тут в незручну ситуацію, так би мовити, м'яко. Втім, знищення складу – це завжди добре. Так ось, про що я тут хотів сказати на цьому напрямку? Ну, насправді, ті дії, які були раніше проведені, тут і 47-ма, і 118-та бригада брали участь у штурмових операціях по наближенню до лінії оборони. Зрештою, нам це вдалося, ну, не нам, а нашим бійцям там, які виконали надзвичайно складну роботу, пробившись через ось ці щільно заміновані лінії російських укріплень, смуги забезпечення, з 6-7 кілометрів до 10 кілометрів. От цей прорив наразі в нас на Токмацькому напрямку складає. Так ось, тут все ж таки, як не крути, але потрібно сказати про те, що, оскільки вже з'являється навіть у соціальних медіа, в інтернеті проходить інформація про, ну, не найбільшу успішність атак нашої 180-ї бригади, яка брала участь якраз тут в штурмах, проривах до основної лінії оборони окупантів. Про що йдеться? Оскільки ця інформація просочилася в мережу, мені про неї повідомляли ще минулого тижня, але, ну, такі умови, потрібно все ж таки обачніше ставитися до інформації і притримувати її, хоча я так розумію, що ми маємо бути готові до того, що може бути і сплеск, якщо нашим відповідним органам не вдасться втримати це поза публічною площиною, певні скарги від наших бійців, адже є в нас там втрати. Є втрати, на жаль, і в особовому складі, і великі втрати у бронетехніці. Тут якраз в районі Роботиного, східніше нього,
говорять про 118-ту бригаду. Я не беруся сказати причини цього, є приблизне розуміння, але точно ти, сидячи тут там в студії або по ту сторону екрана, якщо ти не брав участь у цих штурмах, ти не можеш оцінити причини, ти не можеш оцінити недоліки, ти можеш лише об'єктивно побачити наслідки того, що в нас були втрати, бійці об'єктивно скаржиться на те, що їх, так би мовити, послали на не найбільш розвідувані позиції, дорозвідані позиції. Ну і там є ось таке протистояння, скажімо так, але не будемо сильно виносити сміття із хати. Я думаю, що ми маємо отримати чесні відповіді. Єдине, що хочу наголосити, що тенденційно не подобається, ну, напевно, такий знак оклику, напевно, варто поставити, тому що це вже входить в певну систему саме щодо цього напрямку. Спершу, ви пам'ятаєте, друзі, був скандал із 47-ю бригадою, із головним майстер-сержантом Маркусом, який війшов у публічну фактичну суперечку із командуванням бригади. Зараз з'являється, я кажу, вже ллються по соціальних медіа інформація по 118-й бригаді щодо не найкращого, так би мовити, управління військами, хоча ми, знову ж таки, я не беруся сказати точно, хто має рацію, хто не має рацію. Я розумію, що є певні проблеми, і ці проблеми набувають певної тенденційності. Звісно, найперше, відповіді і висновки мають зробити наше командування, наше військове керівництво, тому що, знову ж таки, повторюся, вони володіють усією картиною, але реагуючи вже на інформацію ту, яка пішла у соціальних медіа, зокрема, я читав і останні звіти австрійського аналітика Тома Купера, який писав дуже обширну про проблеми 118-ї бригади, то вважаю за потрібне сказати, що так, об'єктивно така ситуація є, напевно, її замовчити не вдасться і не варто замовчувати нічого, ну і в якійсь мірі потрібно зробити правильну роботу над помилками, тому що ось ця тенденційність токмацького напрямку, відверто кажучи, не подобається. Але критикувати я точно не беруся, тому що, ну, не є інтегрованими процеси і тим паче не є військовим. Але маємо ось таку ситуацію. Тим не менше, задачу виконано. Випивання у основні оборонні позиції окупантів відбулися, і зараз відбувається, як я вже це повторював кілька днів поспіль, боротьба за те, наскільки широким фронтом вдасться нашим захисникам пройти на ці позиції між Роботиним та Вербовим. Власне, чи це буде ось так, чи це буде вужче, ось тут іде боротьба. Східніше на цьому напрямку, в районі Новопокровки, наша бригада Нацгвардії Азов, Карадах, теж проводять атаки на позиції окупантів. І Карадах вже неодноразово показував, що вони тут просуваються.